Добровільне об'єднання заради добробуту громади. Ще 6 сіл виявили намір приєднатися до Івано-Франківської ОТГ. Такими є бажання сільрад Березівки, Узина, Братківців, Добровлян, Підпечер та Колодіївки. Відповідний проект рішення ухвалила 32-га сесія міськради. Тут є присутні сільські голови села Березівка, села Братківці, села Добровляни, села Колодівки, села Підпечери і села Узину. Тому ми йдемо по процедурі, це є перше рішення про надання згоди на добровільне приєднання. Таких рішень ще буде як мінімум 2. Прикарпаття зараз знаходиться в п'ятірці найкращих регіонів України, а найгірша ситуація на Одеській та Вінницькій області. І це, напевно, тому, що ми ведемо діалог. Бо якби цього діалогу не було, то не було би такого результату. Також на 32-й сесії міськради уклали угоду про співпрацю із сільрадою Крилоса. Це старовинне село є історичним центром Галицько-Волинської держави. І на переконання депутатів має неабияке значення для туристичного потенціалу Івано-Франківська. Можливо, по-перше, нам усвідомити цей історичний факт, досвід, долучитися до розвитку цієї території, а також це в'їзд фактично в Івано-Франківськ, де дуже важливо, щоб на початок розташувати такий інформаційно-туристичний центр для висвітлення місць, які можна відвідати в Крилосі, а також у місті Івано-Франківську, звичайно, і поєднати це фактично в цьому інформаційному. Та наша ідея, що Франківськ – це спадкоємець давнього Галича, це є хороша така робота, я думаю, що це принесе користь і нашій громаді, і громаді Крилоса, давнього Галича. Івано-Франківська ОТГ створена місяць тому. Наразі сюди входять Черніївська та Підлузька сільські ради. У перспективі ОТГ поповниться близько 3 десятками навколишніх сіл. Оксана Семко, Світозар Савчук, новини на Вежі.